5-річний хлопчик заліз у трансформаторну будку та загинув від ураження струмом. Подія сталася в Ізмаїльському районі на Одещині, коли дитина відпочивала разом із батьком біля озера. Вказаним фактом поліцейські розпочали кримінальне провадження за пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» з позначкою «Нещасний випадок». Поліцейські будуть встановлювати, чи цьому об'єкт, що становить небезпеку для пересічних людей, не був на зимку. Ну, а дитина, відповідно, не була під наглядом дорослих.